Студенти-волонтери Вінницького соціально-економічного інституту організували для військовослужбовців із зони АТО безкоштовні масажні процедури та заняття з лікувальної фізкультури двічі на тиждень. Реабілітаційні процедури постраждалим у боях на Донбасі забезпечують 30 студентів із порушенням слуху. Один із них – срібний призер параолімпійських ігор з дзюдо. Розповідає, що з радістю робить масаж бійцям. «Я вмію робити масаж рук, спини. Якщо є поранення, травми, я із задоволенням допоможу, щоб відновити здоров'я бійців. Масаж – моя спеціальність. Я щасливий від того, що можу допомогти», – зазначив Антон. Автором ідеї таксі «Турбота» є переселенець з особливими потребами з Донецька Віталій Кравченко. Ідея проєкту у нього з'явилася під час навчання в бізнес-інкубаторі для вимушених переселенців «Новий відлік» та знайшла чималу організаційну та фінансову підтримку з боку партнерів інкубатора. «Я вирішив реалізувати проєкт таксі, де водій не тільки б довозив пасажира, але разом з волонтером супроводжував би його до будинку, поліклініки, допомагав піднятися по сходах, притримував двері», – пояснює Віталій Кравченко. «Зараз в одному автомобілі може перебувати до 7 колясок. У мікроавтобусі обладнано 4 місця для інвалідів у візках і 9 пасажирських місць для супроводжуючих. Залежно від кількості колясок можна забирати звичайні сидіння. Також є пандус для зручного заїзду та кріплення, щоб коляска не рухалась під час поїздки. Ціна подорожі в обладнаному мікроавтобусі – 150 гривень за годину». Співробітники християнської організації «Західна консерваторія мистецтв і наук» розмістили в мережі анімовану карту, яка показує географію поширення християнства та ісламу з моменту виникнення цих релігій аж до сьогодні. Відеоролик «Поширення Євангелія» показує, наскільки далеко християнство пішло від своєї колиски на Близькому Сході, як воно пережило занепад у 9 столітті нашої ери і знову стало поширюватися 100 років потому. На карті показано поширення християнства в контексті зміни території Римської імперії, а потім Візантійської держави. Поряд з християнством можна ознайомитися з поширенням ісламу, а також з географією перетинів двох релігій, зокрема в Сирії та на Піренейському півострові. За даними 2015 року, число послідовників Ісуса становить приблизно 2,5 мільярди осіб. Іслам, який виник у 7 столітті на Аравійському півострові, налічує 1 мільярд 600 тисяч вірян. Учені не перестають шукати способи боротьби з вірусом імунодефіциту людини. І хоча рано підбивати підсумки, визначені оптимістичні тенденції все-таки простежуються. Так, біологам з Америки вдалося виростити імунні клітини, в яких вірус імунодефіциту людини розмножуватися не може. Цього вдалося добитися за допомогою новітньої методики, що дозволяє впливати на роботу спадкового апарату клітини. Професор Колорадського університету Рамош Акіна і його колеги спроектували особливі молекули, які блокують роботу одного з ключових генів вірусу імунодефіциту. Потім вчені виготовили штучний ген, здатний здійснювати синтез таких молекул, і за допомогою вірусу носія ввели його в ядра стовбурових клітин, які надалі дають початок імунним клітинам, уже захищеним від ВІЛ-інфекції. Наскільки ця методика виявиться ефективною в боротьбі зі СНІДом, покажуть клінічні випробування. При регулярному споживанні морква може знизити ризик розвитку раку грудей до 60%. Суть у бета-каротині, який також міститься в шпинаті, червоному перці та манго. Такий висновок фахівці зробили після дослідження 3000 жінок. Учених цікавив їхній раціон і показники крові. Виявилося, жінки, що активно споживали продукти, багаті бета-каротином, на 40-60% рідше хворіли на рак. Однак фахівці застерігають приймати добавки з бета-каротином, бо тут доза пігменту часто досить велика, а його надлишок в організмі раніше пов'язували з розвитком раку легенів у окремих людей. Як саме бета-каротин виробляє протираковий ефект, вчені не знають. Можливо, вся справа у здоровому харчуванні, що допомагає підтримати нормальну вагу та, в принципі, знижує ризики ймовірності захворіти на рак.